Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Адаптивний карантин в Україні продовжили до 31 грудня. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду. 13-ті роковини трагедії. В Дніпрі вшанували пам'ять загиблих внаслідок вибуху побутового газу в багатоповерхівці на Мандриківській. Парадна уніформа та обітниця на вірність Україні. В Дніпровському ліцеї митно-податкової справи до навчання стали майже 150 учнів і склали присягу. Нова сторінка в історії розвитку українського дзюдо. В Запоріжжі пройшла звітно-виборча конференція Федерації дзюдо України, на якій обрали нового президента. Про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині 305 нових випадків коронавірусу. Найбільше у Дніпрі. Захворіли 244 мешканці. Крім того, нові випадки хвороби зафіксували також у Верхньодніпровському, Дніпровському, Криничанському, Новомосковському, Покровському, Синельниківському, Солонянському та інших районах. Ще 92 жителі регіону одужали. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні ж знову понад 5 тисяч випадків COVID-19. Зараз на коронавірус хворіють майже 150 тисяч українців. Крім Дніпропетровщини, в антилідерах – Харківська, Львівська, Полтавська області та столиця. В 7 регіонах лікарняні ліжка заповнені на 70%, повідомляють у МОЗ. Серед них і Дніпропетровщина. Тут завантажені понад 73% ліжок. Крім того, найбільш завантаженими є ковід-лікарні першої хвилі в Одеській, Луганській, Донецькій, Харківській, Вінницькій областях та Києві. В той же час в Україні лише Кіровоградська область готова до ослаблення карантину. Тут найнижчий показник захворюваності на коронавірус за останні 14 днів на 100 тисяч населення. В інших регіонах показник перевищено. Достатньо напружена ситуація з ліжками, з госпіталізаціями. За минулу добу було госпіталізовано 865 людей. І загалом в нас на сьогоднішній ранок зайнято 21 277 ліжок в цілому по країні. Ми рахуємо всіх, у кого є підтверджений діагноз COVID-19 і в кого є відповідна підозра. Але ці люди, які мають середню важкість або важкий перебіг хвороби і потребують саме стаціонарного лікування. Адаптивний карантин в Україні продовжили до 31 грудня. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду. Також уряд вніс низку посилень карантинних норм. Зокрема, МОЗ рекомендує запровадити канікули для навчальних закладів з 15 по 30 жовтня. Виші мають перейти на дистанційне навчання з 15 жовтня по 15 листопада, а студентам із гуртожитків рекомендують виїхати. Потім, можливо, все навчання переведуть в онлайн. Також Кабмін обмежує кількість людей на масових заходах. Спортивні змагання можна проводити, але без глядачів. У зеленій зоні пропонується дозволити масові заходи у кількості не більше 50 людей. Звичайно ж, за умов дотримання соціальної дистанції 1,5 метра і масочного режиму, як це і прописано, і як ми всі дотримуємося протягом карантину. У жовтій зоні не більше 30 людей, у помаранчевій не більше 20 людей. Заходи щодо соціального дистанціювання і масок залишаються обов'язковими на території цілої країни при будь-яких заходах, звісно ж. 13-ті роковини трагедії у вівторок 13-го. В Дніпрі вшанували пам'ять загиблих внаслідок вибуху побутового газу в багатоповерхівці на Мандриківській. В 2007 році загинули понад 20 людей. Подробиці далі в сюжеті. 23 людини загинули, переважно молодь та діти. 13 жовтня 2007-го в багатоповерховому будинку на вулиці Мандриківській 127 пролунав вибух. То вибухнув побутовий газ. Два з чотирьох під'їздів склалися, немов картковий будинок. Сьогодні на цьому місці меморіальний храм, який звели після події. У дворі пам'ятний знак з іменами загиблих. Їхні рідні та колишні мешканці дому, а також рятувальники, щорічно вшановують пам'ять тих, чиє життя обірвалося того дня.
Тієї суботи дощило, і більшість мешканців будинку були вдома. На запах газу люди скаржились давно, проте газова служба не реагувала. Зранку 13 жовтня через високий тиск вийшла з ладу газова труба на першому поверсі. Стався вибух. Третій під'їзд був розтрощений вщент, четвертий – зруйнований частково. Пані Тетяна втратила того дня племінника. Руслану було 10. Душа ноїть і так же тяжело, як в той день. Несмотря на то, что столько лет прошло, очень тяжело. Наверное, души погибших людей, которые в тот момент погибли, вот прилетают сюда. Рятівна операція тривала майже місяць. Допомагали рятувальники міста, області та Києва. Із рідними загиблих працювали психологи. У ДСНС пригадують той страшний день. Кажуть, доводилось діяти проти правил. Діти буквально в буквальному сенсі стояли на оторваних шибках от окон. Їх прямо двох-трьохлітні діти знімали прямо оттуда з лестницы. Екіпажі, які працювали на лестницах, не спускалися. Лестниці передвигались прямо з людьми. Йшли в нарушення нормативних наших документів, дабы ускорити время спасіння людей. Щороку приходить сюди вшанувати пам'ять загиблих і Віра Михайлівна. Жінка знала в обличчя кожного в цьому будинку, бо мешкала тут разом із онуком. Того дня їх обох не було вдома. Збіг обставин врятував життя. Бачити, як погибли, як всіх, яких я знала, всіх людей, яких хоронили, ну, це невозможно передати, дорогі друзі. Пройшло время. Звісно, все це немножко забилося. Ну, кожен год я хожу, кожен год. Возлагаю цвіточки, захожу в церкву, пам'ятаю. Міській раді кажуть, такі події важливо пам'ятати, аби не допустити їх в майбутньому. Ми повинні сьогодні пам'ятати тих, хто погиб тут, і в подальшому не допускати такі катастрофи ні в нашому місті, ні в нашій країні. Згодом два під'їзди відновили, у них вже живуть люди. Решту будинку знесли. Саме тут і височіє меморіальний храм. Альон Грибельник, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».Парадна уніформа та присяга на вірність Україні. У Дніпровському ліцеї митно-податкової справи до навчання стали майже 150 учнів. До Дня захисника України відбулася урочиста посвята. Мить хвилювання відчула і наша Марія Требушенко. Я присягаю не зрадити народу України. Клянусь, клянусь, клянусь! Урочистий марш, клятва ліцеїста та обітниця на вірність Україні. У Дніпровському військовому ліцеї урочиста посвята майбутніх захисників України. Серед них і 13-річний Євген. Каже, любов до військової справи йому привили ще з малку. Дідусь військовий, тато працював у поліції. Я хочу завжди поступити, тому що хочу в майбутньому стати воєнним. Тому що завжди мечтав захищати нашу Україну. Підтримати Євгена прийшла вся родина. Від вступу сина до військового ліцею батьки не відмовляли. Здесь очень хорошая дисциплина с уклоном в физической культуры, то есть больше развитие спортивное и, как говорится, для того, щоб бути сильним, здоровим і мужественним. До урочистої присяги юнаки готувалися впродовж місяця. Аби потрапити на посвяту, мали скласти іспит з військової підготовки. Сьогодні ліцеїсти, які вступили до нашого ліцею у цьому році, склали клятву ліцеїста. І це аналог військової присяги, але вони ще діти. І вони поклялися в тому, що вони будуть гарно навчатися, слухатися вчителів, наставників. У ліцеї хлопці навчаються за шкільною програмою. Додатково вивчають військову справу. У програмі – фізична та стройова підготовка. Я вважаю, що кожен чоловік мусить захищати свою Україну. Але кожен для себе робить вибір. Або він захищає її вдома, захищає свою родину, свою сім'ю, своїх дітей, своєю роботою, своїми якимись справами. Або він дійсно йде у військову професію. Тому це чоловіча справа. Ліцеїсти-першокурсники дають обітницю вже 12 рік поспіль. Цьогоріч до ліцею вступили майже 150 учнів. Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Дали клятву сьогодні майже 500 курсантів-першокурсників Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Вони склали присягу працівника Нацполіції України.
Курсанти вголос зачитали текст обітниці і пов'язали своє життя зі службою на благо українського народу. Також вшанували пам'ять загиблих правоохоронців хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Для нашої присяги світило сонце та світило в майбутнє. Емоції нас просто переповнили, особливо після того, коли нам повидавали жетони. Ми себе відчули вже справжніми поліцейськими, які в майбутньому будуть допомагати людям, захищати їхні права, ну, і будь-яку хвилину прийдуть на допомогу. В День захисника на кладовищі в Старих Кодаках встановлюють ландшафтну інсталяцію. Це перший крок для благоустрою козацького цвинтаря, який зараз в занедбаному стані, кажуть організатори. На ньому залишки однієї з ранніх на правобережжі фортець – Кодак. Її звели у 1635 році. Вона замикала Дніпро над першим дніпровським порогом – Кодацьким. Під час акції проведуть історичну екскурсію та покажуть історично-фантастичний фільм про Дмитра Яворницького. Суть акції полягає в тому, щоб через різні події, які пов'язані з вшануванням пам'яті козацтва, привернути увагу суспільства до такого поки ще занедбаного об'єкту. Під час акції буде служба церковна, так? Тобто буде, ну, певною мірою освячуватися це місце. Буде встановлена ландшафтна інсталяція, яка покаже, яким на майбутнє може бути це місце. Буде історична екскурсія і лекція, і буде показаний фільм в середу про Дмитра Яворницького, а в суботу, повторюю, історична фантастична стрічка «Чорний козак» і зустріч з творцями цього фільму. Кладбище, оно теж цікаве тим, що огромне, і воно знаходиться в центрі, і з нього виден Дніпр. Кресты художественным образом разбросаны. Да, наверное, это кажется историкам кощунственным, но с точки зрения эстетики это просто красиво. И если там сделать этот пантеон, если там сделать музей, если провести раскопки и в музее, даже не под открытым небом, в музее, в купольном каком-нибудь, делать там интерактивные какие-то акции для людей, это имеет будет иметь огромное воспитательное значение. Аби знали історію сучасності. До Дня захисника України для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, провели безкоштовну екскурсію в музеї АТО. Відвідала її і наша знімальна група. До музею АТО у Дніпрі прийшли ті, чи спокій захищають воїни на східних кордонах України. Серед них і Софійка. Раніше дівчина мріяла стати перукарем, та коли побачила фільм про війну, зрозуміла – Україні не вистачає медиків. Тож тепер мріє стати лікарем. Кінострічка дівчинку розчулила. Ті люди, які зараз війна, в яких країнах зараз війна, в містах, вони переносять те, чого не переносимо ми. Вони переносять страх, боль, їм страшно. Вони хочуть жити, як всі, спокійно, нормально, а не так, як що просто сидять, і потім в них щось полетіла якась пуля або граната якась, що вони бояться, втрачають своїх близьких. Разом з Софією на екскурсію прийшли ще 14 підлітків. Це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Діти повинні знати історію України, ту історію, яка пишеться в їхнім во времена їхнього дитинства. У кожного буде своє представлення о тих воєнних діях, які відбуваються на сьогоднішній день. Співробітниця музею розповідає, дітлахи допитливі. Вони із непідробним захопленням дивились кінострічку про події на передовій, не прогавили можливості і злізли на військову техніку. Особливо цікавить техніка, звичайно, ну як і всіх людей. Тобто, чому такий танк, чому така машина, чому такий захист, чому, наприклад, виглядає там як наш БРДМ сучасна техніка, чи ну доводилося розповідати, що початок війни, це зараз вже сьомий рік це триває, вже по-іншому все виглядає. Перший в Україні музей АТО відкрили 5 років тому. У вуличній та внутрішній експозиціях майже 5 тисяч експонатів – бойові машини, бронетехніка, ракета бойовиків, безпілотники. Ці експонати – просто небо в пам'ять про події на сході України. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
З'явилася на світ у таксі. В Дніпрі жінка народила дорогою до пологового будинку. Переми у 38-річної Тетяни розпочалися вночі, і подружжя викликала автівку, аби доїхати до лікарні. Однак процес пішов стрімко, тому таксі на півдорозі зупинили на узбіччі, і чоловік сам прийняв пологи у дружини. Лікарі кажуть, він зробив все правильно. Світланка стала третьою дитиною в родині. Малятку укутали всім, що виявилося під рукою, а далі в поліцейському супроводі батьків доправили до обласної лікарні імені Мечникова. У неї 3,5 кг ваги, 55 см зросту, вона повністю здорова. Мамочка і дитинка себе почуває дуже добре. Поліція Дніпра затримала 25-річного чоловіка за підозрою у вбивстві місцевої жительки. Зловмисник наніс майже 10 ударів потерпілій по голові, залишив її у лісосмузі та втік. Від отриманих травм 35-річна жінка померла на місці. Працівники карного розшуку Дніпровського відділу поліції встановили та затримали зловмисника. Ним виявився 25-річний, раніше несудимий дніпрянин. За місцем мешкання чоловіка поліція вилучила речові докази, які підтверджують його причетність до злочину. Відкрито кримінальне провадження. Вбивці загрожує до 15 років тюрми. Почав я передвигатися в сторону дому свого, а вона ззаді йшла, розговорювала по телефону. Моя собака розвернулася. Подбежала к ней, она ее, ну, ударила ногой, я ей сделал замечание, говорю, что ты сделаешь? Она мне ответила, ну, по-другому, я к ней подошел, она меня ударила с левой руки, дала мне пощечину. И я, недолго думая, дал ей в ответку с левой руки так же самое. Она упала, начала храпеть, кровь со рта, с носа. Ну, что, недолго думая, я еще на нее 6 ударов по голове, взял ее за туловище. Отволочив у посадку і кинув камінь на голову. Далі він продовжив нанести їй тілесні ушкодження ногами та кулаками по обличчю, після чого кинув каміння в область голови та скрився з місця скоєння злочину. В ході проведення подальших заходів, в ході обшуку було виявлені сліди скоєння злочинів. А саме це були сліди крові на взутті та на речах. Дану особу було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1. Санкція даної статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Вибори 2020. Спочатку перед виборчою кампанією до поліції Дніпропетровської області надійшло 271 повідомлення за фактами порушень виборчого процесу. З них за 15 заявами відкрито кримінальне провадження та складено 30 адмінпротоколів. Найбільш поширені правопорушення, незаконна агітація та розміщення рекламних матеріалів без вихідної інформації, повідомили в Нацполіції області і нагадали. За порушення виборчого законодавства передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Всі кандидати прекрасно розуміють, що за їхньою роботою, де дуже тотальне спостереження, і не тільки зі сторони поліції і незалежних спостерігачів чи громадських організацій, а вперше за все їхніх опонентів. Тому величезна кількість опонентів, величезна кількість кандидатів, дуже багато людей, які слідкують один за одним. Тому, повірте, любе ваше порушення, воно буде зафіксовано вашими опонентами, вони будуть звертатися до нас, і ми будемо однозначно реагувати. МВС запустило чат-бот «Вибори-2020» для забезпечення прозорого виборчого процесу. Система допоможе визначити такі порушення, як підкуп виборців або комісії, фінансування чи ведення агітації, перешкоджання волевиявленню. Якщо ви стали свідком порушення, повідомте поліцію через чат-бот у Telegram із мобільного телефону. Потрібно обрати область та адресу, де сталося порушення. Якщо ви перебуваєте на місці, одним кліком можна додати геолокацію. Після цього надіслати фото або відео порушення та коментар до них. Для зворотного зв'язку можна залишити номер телефону, повідомлення передадуть до Нацполіції, оброблять та зареєструють, після чого на місце події направиться патруль. Навчання перед виборами. До 16 жовтня на базі ситуаційних центрів Нацполіції, пунктів управління Нацгвардії, Держприкордонслужби та ДСНС України проведуть командно-штабні навчання. Про це повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Всі підрозділи вчитимуться координувати роботу під час виборчого процесу. Для відпрацювання навичок залучать авіацію, вибухотехніків, слідчо-оперативні групи, пожежників та рятувальників. Наразі створені міжрегіональні навчальні групи «Захід», «Схід», «Південь», «Південь».
північ. Потім такі навчання проведуть у регіонах у програмі 4 етапи. Перший етап – виявлення правопорушень, пов'язаних з виборчим процесом. Другий етап – проведення передвиборчої агітації, завезення виборчої документації до ТВК на дільниці виборчої комісії, взяти їх під охорону та день тиші. Третій етап – це день голосування. І четвертий етап – підрахунок результатів волевиявлення, переміщення виборчої документації з ДВК на ТВК та їх здача відповідним комісіям. На вулиці Малиновській Кривого Рогу горіла двоповерхова покинута будівля. На пожежу виїхали чергові відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття рятувальників вогонь знищив підлогу та дерев'яні стіни всередині приміщень. Вогонь приборкували 10 ДСНСників, справилися за 2 години. Загиблих і постраждалих немає. У Дніпрі відновили пошкоджену піксельну стіну на вулиці Короленка. 5-метрову конструкцію звели на початку вересня. На ній кожен може викласти за допомогою пазлу слова чи малюнки. Нещодавно зі стіни зникла частина пазлу. Розробники опублікували пост на сторінці у Фейсбуці, де прохали повернути втрачений елемент. Днями піксель знайшов дніпрянин Олександр Єрмошенко. Сьогодні втрачений пазл повернули на місце. Ми хочемо це подякувати той людині, котра це зробила, не викинула, не унесла як сувенір додому, а показує приклад, що коли щось в місті, до чого вони дотичні і є свідками якоїсь події, то не треба робити вандальні дії, треба допомагати місту залишатися красивим. Все ламається, але важливо, що є люди, які не безразличні наш город, і вони готові в ньому принимать активное участие. Мы дарим от команды Днепродизайн кружку как благодарность за то, что он Александр неравнодушен. У Дніпрі облаштовують нові зелені зони. На проспекті Петра Калнишевського завершили перший етап реконструкції 2 скверів. Будівельні роботи тривали 2 місяці. Замість старих і занедбаних конструкцій встановили пішохідні доріжки, освітлення, газони та дитячі майданчики. Пізніше по всьому периметру встановлять дерев'яні лави з неоновою підсвіткою. Остаточно всі роботи з благоустрою мають завершити до кінця жовтня, повідомляють у міськраді. Убрались старые конструкции, здесь были кирпичные старые конструкции, которые были демонтированы, вывезены. Потом по новой все сделалось, фундаменты новые сделали, сделались новые вот эти опорные стены под озеленение, сделалось потом озеленение, положилась плитка, утрамбовалась, ну то есть, ну и поставили лавочки. Теперь да, теперь отлично. То, что было, это был, конечно, тихий ужас. Разваленные парапетики, разваленные металлические лавочки из круглых трубочек, грязь. А я с ребенком, он на верхушке. Ему очень нравится, он сегодня из окна выглянул, увидел, что там дети уже пускают. Он: мама, пойдем, мы будем гулять только здесь. Да ну вы сами видите, просто замечательно. А еще фонари зажгут, это вообще будет красота вечером. 70 молодих дерев висадили у Дніпрі на житлових масивах Покровський та Червоний камінь. Озелененням займалися молодь та слухачі університету третього віку. 30 саджанців горобини, ясенів, черемхи та декоративних слив прикрасили місцину біля дитсадка по вулиці Максима Дія. Ще 40 дерев посадили на набережні Заводській біля пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії. Загалом під час декадника Дніпро квітучий планують висадити в різних куточках міста майже 8 сотень дерев. Прийшли ж, посмотрите, скільки людей багато прийшло, все добре. Ямки викопали, спасибо, дерев'я привезли, воду привезли. Нам осталось только поставить дерево и обсыпать его землей, полить. Я узнала об акции в интернете, что в течение недели высаживают молодые кусты и деревья, и решила присоединиться. Я увидела, что здесь много пожилых людей, решила помочь. У Криворізькому парку «Саксаганський» створюють сучасний безбар'єрний простір для людей з особливими потребами. Він буде зручний і для дітей з інвалідністю, і для матусі з візками. Інклюзивний майданчик зводять на місці пустиря. Будівельники вже розпланували доріжки. Зараз там розрівнюють щебінь, встановлюють бордюри, подекуди вже кладуть тротуарну плитку. А ще підрядники монтують стовпи освітлення. На ігрових зонах облаштовують основу під нетравматичне покриття і починають встановлювати гойдалки.
Парк так устроен, он зонирован. Здесь несколько зон. Будет детская зона большая, 1000 квадратных метров. Здесь будет зона, даже отдельная площадка для пенсионеров. Здесь будут дорожки, прогулки. Все зоны адаптированы для безбарьерное передвижение. Везде будут пандусы, везде будут плавные спуски, будет большая зона озеленения. Ну, как бы инициатива очень хорошая. Ну, я считаю, и таким деткам необходимо, да, с особыми потребностями, куда выйти с родителями, ну и обычным деткам. Нова сторінка в історії розвитку українського дзюдо. В Запоріжжі пройшла звітно-виборча конференція Федерації дзюдо України, на якій делегати відзвітували про свою роботу. Крім того, обрали нового президента. Подробиці далі в сюжеті. На голосування ставлю вопрос кандидатуру Михаїла Анатолійовича Кашляка на должность, на посаду президента Федерації дзюдо України. Прошу проголосувати, хто за. Обговорили повістку дня та обрали нового керівника Федерації дзюдо України. Ним став Михайло Кошляк, який з 2017 року обіймав посаду віце-президента. Право голосу на засіданні мали 19 делегатів, представників Федерації дзюдо з різних регіонів. За результатами голосування кандидатуру Михайла Анатолійовича підтримали всі одностайно. Перше. Спасибо за оказане довір'я. Я не підведу. Друге. Будемо працювати. На посту голови Національної федерації Михайло Кошляк змінив Романа Насірова, який продовжить роботу в українському дзюдо у наглядовій раді ФДУ. Задачі стоять, не скажемо, що вони всі однакові, але перше – розвивати і популяризувати вид спорту. Друге – розвивати і розширяти кількість спортсменів, які займаються цим видом спорту. Більш широке представлення збірної України на всіх світових змаганнях. Ну і, звісно, завоювання нових і нових вищих планок, побільше медалей. Про досягнення Михайла Кошляка можна казати багато. У Дніпрі він створив спортивний клуб «Дзюдо Дніпро». У 2013-му очолив міську федерацію дзюдо, а в 2015-му – обласну. Виборов багато нагород у складі ветеранської збірної України. Колеги запевняють, майбутнє дзюдо у надійних руках. Перша велика честь для нас, те, що нашого президента, президента Федерації дзюдо Дніпропетровської області, вибрали президентом Всеукраїнської Федерації. З енергією Михайла Анатолійовича Кошляка це буде новий імпульс в розвитку Федерації, включаючи, мабуть, покращення матеріальної бази, покращення організаційних можливостей. І я думаю, що це обрання його президентом, воно виведе Українську Федерацію на новий рівень. Я думаю, що це буде те ж саме, що було в Дніпропетровську, тільки в масштабах всієї України. Думаю, що у Михайла Анатолійовича хватить на це сил моральних, фізичних. І з усім цим він справиться, ну, як ніхто другий в нашій країні. У ході конференції також обрали новий керівний склад федерації та затвердили статут ФДУ. Новоспечений президент зазначає, що очолив українське дзюдо у непростий період та поділився планами на майбутнє. Ближайші плани, ну, я вам скажу так, це розвиття дзюдо, відкриття новоспортивних залів, як можна більше підключення молодих спеціалістів, тренерів. Ну і щоб був цікавий спортивний процес для них, щоб дітям було цікаво і батьки були доволі. Нету легких времен. Вони завжди такі складні, несложні, ну це життя. Замечу одне, що хобі превратилось в щось більше. Я цьому рад, я к цьому йшов. Я сподіваюся оправдати довір'я, і люди будуть доволі. А першочергове завдання – підготовка українських спортсменів до Олімпіади 2021 року. Команда готується, а основна ціль – це Олімпійські ігри наступного року, в Токіо Олімпійські ігри. Це головний старт, і це буде такий лакмусовий папірцем, ну, виступу нашої команди. Українська збірна із дзюдо планує позмагатися 14 та 15 жовтня у Палаці спорту «Юність» у Запоріжжі. Там стартує чемпіонат України, який через пандемію пройде без глядачів. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо вам гарного настрою та вдалого робочого тижня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі.
Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.